Масові мирні протести у Лондоні проти зміни клімату тривають з понеділка. Пік мітингів припав на ці вихідні. Тисячі людей сьогодні перекрили центральні вулиці столиці Британії. Вони вимагають від уряду більш радикальних заходів по боротьбі із глобальним потеплінням. Активісти екологи добиваються того, що подібні питання вирішувалися не парламентом країни, а на місцевому референдумі. На даний момент поліція вже заарештувала близько 600 осіб, при цьому все проходить дуже мирно і чемно. Люди здаються самі, поводяться дуже спокійно і стримано. Стратегія протестуючих така – чим більше заарештують, тим більше підтримки від суспільства вони отримають. За повідомленнями місцевих журналістів, поліція розганяє демонстрантів, але робиться дуже м'яко, так як ці люди викликають симпатію навіть у полісменів.